Навіть якщо ви його вже бачили, чи навпаки, ніколи про нього нічого не чули, ви обов'язково сповільните рух біля грандіозного замку, проїжджаючи трасою через старе село. Твердиня споруджена не на горі, а в низині. І річка Давидівка створює додаткову перешкоду до форту. 2 гектари замкової території дозволяють вважати Старосільський замок найбільшим у Львівській області. Зразок оборонної архітектури епохи Відродження покрився зеленою рослинністю, а біля головної пам'ятки спокійно грибуться кури та пасуться корівки. Чорний кіт, що без церемона перебігає дорогу, нагадує, що в кожному замку неминуче мешкають примари, та будьте готові до зустрічі зі справжніми господарями Бастилії. Біля входу через арковий портал з гербом встановлено єдиний інформаційний стенд з історією Старосільської цитаделі. Пташиний гомін вносить багатоголосне пожвавлення в самотність і занедбаність колишнього символу непорушності. Не тільки біля мурів, а й на вежах і бійницях вирують дикі порослі. Первісний замок був дерев'яним і з'явився на підступах до Львова всередині 15 століття. Як і очікувалося, до відвідувачки бастіону вийшов його мешканець з витонченою зовнішністю та комунікабельним характером. Шляхетної крові пан без сумнівів знає всі легенди та всі лази-перелази у старовинному опорному пункті. Кинувши погляд на запропоноване частування, домогосподар із блакитними очима відмовився скуштувати при незнайомці нехитрі гостинець і, чемно відкланявшись, продовжив обхід володінь. У мурликів таємних куточках відбудуться зустрічі з іншими насельниками – пташками, мишками, вужами. У середині 17 століття замок було відбудовано у п'ятикутну фортецію, в плані подібно до трикутника. З 6 веж витримали випробування часом та війнами лише 3. По периметру довжина мурів становить 500 метрів. Бійниці у мурах створені у 3 яруси для ближнього, середнього та далекого бою. Усі загадки Старосільської твердині ховаються у підземеллях, колишніх сховищах багатств замку та львівського арсеналу. Вхід у південну вежу небезпечний, провали прикрили зарості молодняку. Квітучий бузок на всіх рівнях утворює додаткові ряди та галереї, які найближчим часом перетворять замок на суцільний зелений масив. Головну східну вежу вінчає атик із вишуканим декором та різьбленими вазами. До стін фортеці не можна наближатися, тому що цегла має властивість падати раптово і на голову. Цегли для будівництва стін шириною 2 метри і висотою 8-16 метрів знадобилося багато. Перекази глибокої давнини донесли до наших днів легенду, що для міцного розчину використовували курячі яйця, які звозили з усієї округи. Втратою оборонного значення колишню фортецю перетворили на пивоварню та винокурню. За радянських часів потужні стіни служили колгоспу для зберігання врожаю, сільськогосподарської техніки та навіть клубом із демонстрацією кінострічок. Шестикутна вежа прикрашена круглими і прямокутними вікнами. Від колективного господарювання та передачі в концесію на 49 років пам'ятка середньовіччя не отримала преференції у питаннях збереження культурної спадщини. У вихідні та святкові дні форт не пустує. Сліди автомобілів та багать на замковому дворі свідчать про його популярність у туристичній спільноті.